Всім привіт, мене звати Артем, і знаєте, одним із моїх улюблених жанрів настільних ігор є перегони, бо саме під час якоїсь гонки ти постійно знаходишся у динаміці і напрузі, намагаючись зробити все, щоб таки випередити усіх і стати лідером. І ось сьогодні на огляді у мене карткова гра Hike в малій локалізації видавництва A-Games, і якраз вона і дозволить нам з вами поринути у емоційні перегони на санях, ставши погодичами їздових собак, а саме наймиліших хаскі. До речі, ця гра є локалізаторським дебютом A-Games. Тож, Hike розрахована від 2 до 6 гравців і ігроладно пропонує гравцям партію, яка складається, так мовити, із двох частин, де у першій ви повинні створити упряж своїх собак з огляду на відкриті карти траси, а також на комбінування самих хаски між собою, адже вони мають забаганки, з ким саме вони хочуть бути поряд. А у другій частині вже розпочинаються самі перегони, де вам найкращим чином необхідно скористатися навичками своїх хаски і першим прийти до фінішу, перетнувши все можливі типи місцевості. Тож зараз пропоную ближче поглянути на цю гру. Але перед цим хочу сповістити вас, що до кінця року на сайті A-Games ви можете придбати їхні ігри із 10% знижкою, до того ж ще й безкоштовною доставкою. Посилання в описі. Що ж, повертаємось до Hike і поїхали! На початку гри нам необхідно створити нашу трасу для перегонів, яка складається із стартової та фінішної карти, а також ще 8 карт краєвидів, які викладаються поміж цих двох карт. Але четверта карта повинна бути повернута за гри від 2 до 4 гравців, а якщо у партії приймають участь 5-6 гравців, тоді повертається третя карта. Кожен з гравців отримує 8 кубиків свого кольору, які викладаються ось таким чином у сітку 2х4. Це і буде упряж гравця, куди будуть викладатися ось ці карти наших хаски. Додатково кожен із гравців отримує одну карту звичайного догляду, а також ще 2 карти посиленого догляду, які викладаються стосом. Зверху викладається карта звичайного догляду. І окрім цього, кожен з гравців отримує свою стартову руку, а саме 2 карти із колоди Хаски, а також ще 2 карти наставництва. Як я вже казав, уся партія в гру Hike поділена на 2 частини, 2 фази підготовки і перегонів. І кожна фаза грається за раундами. І під час підготовки, на початку раунду або дня, як вони тут називаються, гравці повинні відкрити одну карту краєвидів, а після гравці виконують ходи по черзі. На початку свого ходу кожен гравець повинен відкрити 2 карти хаски із колоди. До речі, якщо буде відкрита ось ця четверта карта, яка лежить вертикально, тоді кожен гравець буде відкривати вже по одній карті хаски із колоди. Після цього гравець може виконати одну дію із 4 на вибір. І це може бути, наприклад, дія узяти собі хаски в упряж. Для цієї дії гравець повинен обрати будь-яку хаски, яка лежить у нас на центрі стола, а після узяти цю карту собі, наприклад, ось ця, вона більш цікава, бо має 3 позначки для переміщення, і викласти її у будь-яку із вільних комірок у своїй упряжі. Тобто кожен із цих кубиків символізує одну із комірок, куди ми можемо викласти нашу карту. І, наприклад, це буде ось ця комірка, і після цього цей кубик викладається на цю хаски. Проте, виконуючи дію додавання хаски до своєї упряжі, є декілька умов, як саме це потрібно робити. По-перше, коли ми беремо нову карту, ми бачимо, що у цій карті є 4 сторони, і на кожній з них є відповідний колір. Так ось, розміщуючи хаски у своїй упряжі, необхідно це робити таким чином, щоб кольори на двох боках викладених карт співпадали. Тобто наразі цю карту я можу викласти, наприклад, ось сюди. І це буде за правилами. Проте, наприклад, якщо я візьму ось цю карту, то викласти її ось сюди я вже не можу, бо кольори не співпадають. І так само це стосується і вертикального з'єднання. Тобто цю карту ось сюди я викласти не можу, а ось ця карта, відповідно, підходить для розміщення знизу. Проте гравець не зобов'язаний завжди розміщувати хаски у зіткненні. Наприклад, він може розмістити ось цю хаски ось сюди. І це також буде за правилом. До речі, усі хаски, що мають ось такі позначки внизу карти, є досвідченими. А також у нас у колоді є і ось такі хаски, які є молодими. Вони не мають ніяких позначок знизу, проте вони мають по 2 кольори з кожного боку. І тому їх можна використовувати для того, щоб з'єднувати усіх своїх хаски у своїй упряжі.
Ось ці символи, що ви бачите на картах Хаскі, нам будуть потрібні для того, щоб переміщуватися нашим треком перегонів. І відповідно ви повинні обирати Хаскі не тільки з огляду на розміщення цих Хаскі у вашій упряжі, а також і на ті символи, які вам будуть потрібні для переміщення ось цим треком. Проте, виконуючи дію, ви також можете не розміщувати хаски у своїй упряжі, а просто взяти будь-яку карту, яка буде лежати на центрі стола, собі на руку. Це може бути як карта хаски, наприклад, ось ця. А також у нас у колоді є ще й декілька інших типів карт, як, наприклад, карти догляду, що нам будуть потрібні під час самих перегонів, а також ще у нас є ось такі карти спорядження, що можуть нам знадобитись для проходження деяких ділянок на нашому треку. До того ж, обираючи дію для виконання, гравець може зупинити свій вибір на розміщенні хаски зі своєї руки до своєї упряжі. Наприклад, він може обрати ось цю хаски під іменем Bull і після цього розмістити її, наприклад, в ось цю комірку. А ось останньою дією є можливість замінити хаски у своїй упряжі. Для цього гравець обирає будь-яку хаски, наприклад, ось цю, і забирає її собі на руку, а після він може розмістити будь-яку хаски, що є у нього на руці, навіть ту, що він тільки що взяв, на будь-яке місце у своїй упряжі. Наприклад, він хоче замінити місце для цієї хаски на ось це. До речі, після виконання основної дії гравець може виконати одну додаткову дію, а саме додати одного молодого хаски до своєї упряжі, і це можна зробити, додавши карту як зі своєї руки, наприклад, ось таким чином. Або, якщо ця карта буде лежати на центрі стола, ви можете просто взяти собі одну карту із молодих і викласти її до своєї упряжі. Тож, після виконання основної дії, хід переходить наступному гравцю, який так само відкриває карти з колоди і виконує свою обрану дію. До речі, я не сказав, що під час відкриття карт з колоди гравець також може скинути карту наставництва, щоб відкрити одну додаткову карту із колоди. Тож на початку нового раунду наша наступна карта краєвидів перевертається і гравці продовжують виконувати ходи по черзі. І це триває до моменту, поки один з гравців не завершить свою упряж, тобто не викладе восьму карту. І тоді наприкінці ходу за бажанням він може оголосити про готовність до перегонів і розмістити свою фішку на треку перегонів, а також гравець повинен викласти усі свої карти хаски з руки на центр столу, і тепер усі ці карти стають доступні для інших гравців. І додатково гравець може використати ось такі карти спорядження, підклавши їх під карти хаски, які мають лише один символ на своїй карті. Ці карти спорядження можуть надати додаткових можливостей для цієї хаски під час перегонів. Усі інші гравці так само продовжують виконувати свої ходи і дії, проте у них тепер є усього три раунди для того, щоб доєднатись до перегонів. До того ж, гравець, який оголосив про готовність, більше не робить стандартних дій. Натомість, під час свого ходу він лише бере одну карту догляду зі свого стосу собі на руку. Спочатку звичайного, а потім вже посиленого. І коли цей гравець бере останню карту зі своєї міні-колоди, тоді перша фаза підготовки завершується. І всі, хто ще не встиг закінчити свою упряж і викласти 8 собак, просто вибувають зі гри. Правда, в мене такого ще жодного разу не було. І вже після цього розпочинаються самі перегони. І гравці починають виконувати ходи в порядку фішок на самому треку, починаючи з першого гравця, який виставив на старт свою фішку. Для переміщення нашою трасою для перегонів гравець повинен використовувати свої карти хаски, а саме ті позначки, що зазначаються на картах для того, щоб переміщуватись ось цими комірками. Послідовність цих позначок не має впливу. Наприклад, зараз гравцю необхідно переміститись на дві комірки із синім символом. І це він може зробити, активувавши ось цю хаски, і після цього перемістившись на дві комірки, а далі гравець викладає один зі своїх кубиків на відповідну хаски, для того, щоб відбітити, що ця хаски вже була активована під час цього раунду, і вона втомилася. Далі, наприклад, необхідно переміститися на синій, і далі йдуть чорні. Це ось ця хаски, яка відмінно підійде для цього переміщення. Синій і ще два чорних. Далі в нас йде чорний і два синіх. І це можна зробити навпаки. Наприклад, активувавши ось цю хаски, перемістившись на чорний і синій, а після цього ще на один синій.
Далі в нас йде один синій, і це ми можемо зробити, активувавши ось цю хаскі і перемістившись на наступну комірку. Проте хаскі, яка має ось таку карту спорядження, підкладену під себе, має додаткову можливість активації і може використати будь-який символ із сусідніх карт хаскі, що лежать біля неї. Наприклад, зараз вона може активувати один із цих символів, що зазначені на цій карті. Також вона могла б активувати карту, що є праворуч або ліворуч, проте на цих картах немає жодних символів. Тому вона активує ще один чорний символ, і це дає змогу переміститися на ще одну комірку. Далі в нас чорний і синій, і це можливість активації ось цієї хаски. Чорний і синій, білий в нас згорає. Ну а далі ми активуємо ось цю хаски, переміщуючись ще на одну комірку. Після цього у гравця більше немає можливості використовувати свої хаски, бо жодна із наступних комірок не підходить під ті символи, що залишились на готових картах. І у такому випадку, коли у гравця немає можливості виконувати переміщення, гравець може розіграти ось ці карти догляду. Одне серце на карті дозволяє прибрати один із кубіків з будь-якої карти хаскі і, відповідно, відновити їй сили. А ось якщо гравець розіграє ось таку карту посиленого догляду, то відразу можна зняти кубики із двох карт. І, наприклад, зараз гравець так і робить. Він знімає кубики відразу з двох карт, і це буде ось ця і ось ця хаскі. І далі він може продовжувати активацію. І, наприклад, зараз він активує ось цю хаскі, переміщуючись на синій, потім білий, а потім десь синій, а його немає вже на цій карті. Далі гравець активує ось цю карту і переміщується на синій, чорний і синій відповідно. І ще раз активує ось цю собаку і переміщується на чорну комірку. Після цього гравець може або зіграти ще одну карту догляду для того, щоб зняти ці кубики, або вже закінчити свій хід. Проте, як ви бачите, на нашому полі також ще є і ось такі комірки із відповідними позначками нашого спорядження. І щоб переміститися на ось таку комірку, гравцю необхідно або скинути відповідну карту спорядження зі своєї руки, і, відповідно, потрібен ще й зазначений символ, тобто синього кольору. Наприклад, гравець може активувати ось цю собаку, скинути карту і переміститись на ось цю комірку. І йти далі. Проте, якщо в його упряжі є хоча б одна собака, яка має карту спорядження, тоді гравець може не звертати увагу на ці символи і просто сплачувати ті символи, що зазначаються під самою коміркою. Проте, якщо під час гри у вас стається ситуація, що ні на руці, ні у вашій упряжі немає карти спорядження, а вам необхідно переміститися на відповідну комірку, гравець повинен втратити дві карти хаски зі своєї упряжі. Для цього він просто перевертає дві будь-які карти, які ще не були активовані під час цього раунду. І на цьому більше вони не приймають участь у цих перегонах. Проте гравець отримує можливість переміститися на відповідну комірку. Однак, якщо б усі карти гравця вже були активовані, гравець міг би обрати дві будь-які хаски із усіх своїх карт. Після того, як всі гравці завершать свій хід, день закінчується. Будь-який гравець, який відстає більше ніж на 6 клітинок від гравця-лідера на треку перегонів та не має карток догляду на своїй руці, бере одну карту зі стосу карт догляду на свою руку. Гравець бере цю карту собі в руку та зобов'язаний зіграти її в наступний хід відповідно до правил гри. І в цілому таким чином розігрується раунд за раундом, однак в них першим починає вже останній гравець на треку. І ми рухаємось у зворотньому порядку. І таким чином гра в нас триває до моменту, поки одному із гравців не вдасться досягти клітинки фінішу. Тоді він одноосібно і стає переможцем. Проте, якщо стається таким чином, що під час одного дня декілька гравців зможуть перетнути фінішну лінію, тоді той гравець, який має більше невикористаних хаски під час цього ходу, і стає переможцем. Додатково у цій коробочці є невеличке доповнення, яке складається усього із 4 карт. Має назву «Неслухняні хаски». Кожної гри ви замішуєте тільки 3 із цих 4 карт до колоди. І коли одна із цих карт відкривається, активується її ефект. Як, наприклад, обмінятись однією із карт хаски. В цілому, це додає більше взаємодії між гравцями. Ух, які ж милі ці хаски. Я сам проживаю у квартирі, і для мене є
табу на заведення таких великих тварин, але це дійсно неймовірні створіння, посмішка від яких з'являється при першому погляді на них. Та ще й які вони витривалі. Тягати сані через такі скрутні погодні умови – це ж просто неймовірно. Але давайте вже ближче до діла. Тож, гра Hike, хоча і позиціонується як перегони, але саме їх в класичному вигляді тут мені і не вистачило. Адже за фактом перегони у цій грі, так би мовити, програмовані. Тому що ви під час першої фази зробили все від себе залежне, щоб підготувати цей плацдарм для своєї упряжі. А далі це діло техніки і прорахунку, де вам просто потрібно зіставити вірну послідовність із активації тих чи інших собак. Але ось перша частина гри – це дійсно головоломка. Таке собі рівняння, причому на початку з великою кількістю невідомих. Адже так, ваша головна мета – створити таку комбінацію собак, щоб вони мали можливість швидесенько пробіжати усі можливі типи місцевості. Проте послідовність знаків – ось найголовніше питання. І буває дуже важко щось зібрати і зіставити, не знаючи, яка саме послідовність буде на цих картах краєвидів. Тому це все відбувається більше за відчуттям, ніж за якимось планом. Адже відразу сісти і прорахувати, де ти зможеш зупинитись після першого раунду перегонів, щоб вірно підлаштуватись під наступні символи, не представляється просто можливим. Тому все у першій частині підготовці спирається саме на кольори цих хасок і їхню можливість розміститися у вашій упряжі. І все. Тобто виходить, що Hike – це не глобальна стратегія, де з першого ходу ви прораховуєте комбінацію для свого фінішного спурту. Ні. Це такі собі дві міні-гри. У першій ви збираєте пазл з хаски перед собою, не забуваючи про карти спорядження, адже без них ви будете багато втрачати. А в другій частині ви прораховуєте комбінації послідовності активації. Як краще зробити, щоб отримати максимальний профіт? Але все ж у грі таки є перегони. Але стосуються вони часу створення своєї упряжі. Адже чим скоріше ти закінчиш, тим більше карт догляду отримаєш. А тим самим більше можливостей активації і більше переміщень. Але автори гри вирішили прибрати навіть цей так званий гандикап, зробивши гру більш лайтовою і сімейною, додавши можливість сильно відстаючим гравцям отримувати карти догляду і тим самим додаткові переміщення. В цілому, Hike – це гра про створення комбінацій і про рахунок послідовності активації. І у цьому вона працює дійсно відмінно. А цей сеттинг із наймілішими собацюрами дійсно зігрів моє серденько під час партії у цю гру. І на цьому у мене все про гру Hike. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та звісно залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати всім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!